У міській ритуальній службі зібралися містяни, друзі та родичі, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем Василем Гав'юком. Його теща Наталія каже, ще не знають, як повідомити про втрату його доньці. Це добра, хороша людина. Він дуже любив життя. Він кохав свою дружину Юлю. Він обожнював свою доньку Софію, яку мав 1 вересня вести в перший клас. І наразі ми не знаємо, як їй сказати, що тата вже не прийде. Для нас це дуже така біль, що серце розривається. Останні 3 роки, зі слів Наталії, Василь Гав'юк працював у житлово-комунальному господарстві міста, де і отримав повістку. Він був мобілізований, про місяць він проходив навчання в Житомирській області. І за тиждень після навчання він загинув. Це сталося під Бахмутом. 4-го, останній раз він виходив на зв'язок. 6-го він загинув. За словами Наталії, Василь мріяв жити у вільній і незалежній державі разом зі своєю сім'єю. Останнім часом він дуже приділяв увагу своїй доньці. Наче відчував. Розумієте, От він казав, колись він забрав її з садочка, вони йшли разом, вона зупинилася, обняла його і сказала: «Тату, я не хочу, щоб ти йшов на війну і загинув». Це дуже боляче. Колега загиблого Оксана Сидору каже, Василь був хазяйновитим та вправним майстром. Він був дуже ввічливий, добрий, дуже розумна людина. У міській ритуальній службі сьогодні попрощалися із ще одним військовослужбовцем – 38-річним Русланом Ткачуком. Дядько загиблого Юрій Стецюк говорить, із Русланом провели все дитинство у селі разом. Жили на одній вулиці. Моя бабушка його нянчила, коли його бабушка ходила на роботу. Я його нянчив. Я був трошки старший, він трошки був молодший. Я його нянчив. Він коли мене бігав з аремем, хороший, не жорсткий. Такий він був парень. З одної сторони він був правильний був. На війну, каже чоловік, Руслан Ткачук пішов добровольцем. Все нового року я їхав з ним з роботи. Він їхав теж електричкою в село. І він сказав, так дав мені руку і сказав: може ми, каже, останній раз, мені через 2 дні воєнкомат, каже, може ми останній раз бачимося. Я йому кажу: Руслан, кажу, та ну що ти там це от розказуєш? Це був все-таки останній? Так, да, от останній раз я його так і побачив. Відчим загиблого Павло Драч згадує Руслана у дитинстві. З його мамою ми зійшлися, Руслану було 1,5 року. З ним я прожив 15 років. Так, да, трохи вреднуватий, бо в школу вона не ходила. Я ходив постійно в школу. За словами відчима, у загиблого залишилась дружина, донька, мати та брат. Поховали обох військовослужбовців на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.